В одному з місцевих гіпермаркетів зібралось чимало людей, проте багато з них прийшли не за покупками. Тут відбувається презентація короткометражного пластилінового мультфільму. Його автори – юний мультиплікатор Вадим Булдура та письменник і музикант Валентин Терлецький. Він написав казку, яка лягла в основу сценарію. Я в цьому році написав і завершив дитячу казку «Пригоди капітана Беннібака». Ми вибрали одну з частин цієї казки, якраз зимову частину. І талановитий хлопець, мультиплікатор, я сподіваюся, у нього дуже буде майбутнє таке, і визнання до нього прийде. Він створив мультик. Організатори кажуть, створювали мультфільм довго, спеціально хотіли завершити анімацію до новорічних свят. Впевнені, результат сподобається як дітям, так і дорослим. Ідея возникла создать такой мультфильм к зимним праздникам, как подарок запорожцам, потому что достаточно мало красивых, хороших событий происходит у нас в городе, и вот хотелось бы что-то вот такое новогоднее, праздничное. В майбутньому автори планують зняти повнометражний мультфільм про Бенні Бака, а також створити мюзикл. Леонід Остапенко, Анастасія Сімова, телеканал Z.